строєву ходу від Вудського медичного коледжу військовий оркестр розпочав із козацької пісні «На Хортиці». В кожному місті відбувається таке свято, де є оркестр, де є Національна гвардія, то ми хочемо нашому місту, нашим громадянам показати, що Національна гвардія працює на український народ і на державу. Майор Віктор Лученець, військовий диригент, розповів, що у репертуарі оркестру козацькі, повстанські пісні, українські марші, класичні твори. Біля фотостенду героям Небесної Сотні і воїнам, які загинули за єдність України, військові Нацгвардії поклали квіти і вшанували полеглих хвилиною мовчання. Після цього військовий оркестр ще близько півгодини виконував музичні твори на театральному майдані. Старший прапорщик Станіслав Нестерук грає на баритоні. Мав нагоду служити в першій Національній гвардії, яка потім стала внутрішніми військами. І сьогодні п'ята річниця – це маленький ювілей. Всі пам'ятаємо 14-й рік, як все починалося. І на Національну гвардію України покладалися дуже великі завдання. Я думаю, з цими завданнями вона справляється в повній мірі. Ну, я людина, як говорить, котра жила при соціалізмі, і оркестри марширували, в кожній організації був оркестр, так що це мене на душі, це все тривожить. Я з задоволенням слухаю такі. Позитивно відношуся до цього. Гарно грають, зупинилися з дитиною, подивилися.